Вітаю вас, наш ефір продовжує програма «Це вас хвилює». Сьогодні гість в студії Ігор Ніколаєв, доктор історичних наук, завідувач кафедри історії України університету імені Сухомлинського. Саме сьогодні, 16 травня, виповнилось 200 років з дня народження Миколи Івановича Костомарова. Власне, про нього, про цю постать ми сьогодні і будемо розмовляти. Пане Микола, ну, давайте розпочнемо з того, я перепрошую, пане Ігор. Давайте розпочнемо з того, наскільки важлива ця постать була в історії України. Ну, по-перше, я вітаю наших вельмишановних телеглядачів з такою знаменною датою, як 200-річчя з дня народження видатного, відомого українського історика, етнографа, літератора, адже Микола Костомаров, він також займався літературною діяльністю під псевдонимом Єремія Галка. І я хочу сказати, що наскільки видатною може бути в історії постать, про яку ми розмовляємо, про яку ведемо мову через 200 років після його народження. І вже через більше сотні років після його смерті. Звичайно, що це видатна постать, і в першу чергу, чим він видатний. Ну, Костомаров – це громадсько-політичний діяч, да? І головне у Костомарові, чому ми його зараз пам'ятаємо, це якраз за його як громадську, так наукову, так і політичну діяльність. Адже він засновник Кирило Мефодіївського товариства, думоорганізації, про яку знає, ну я думаю, що, мабуть, такий кожний школяр сьогодні. Також він автор історичної концепції, яка передбачала народництво. Ну от народництво, взагалі, щоб так високими термінами дуже не втомлювати наших телеглядачів, хочу ось що сказати. Якщо на початку 19-го, в першій половині 19-го століття, у історіографії більш превалювала концепція, ну, так званого класичного волюнтаризму. Тобто, що держава взагалі основною рушійною силою розвитку держави є постать. Ну, як на той час Російська імперія, да, в складі якої знаходилась тоді та частина України, де жив Костомаров, це постать государя. Костомаров, в свою чергу, він вів нове в історію. Це те, що широкі народні маси, що ці кріпаки, наприклад, да, там, широкі народні маси, вони мають вплив, і мають і цей вплив, є також одним з вирішальних на історичний процес. Тобто ось Костомаров, він вів в історію і вів у подальшу історіографію, у подальшу історичну думку те, що має назву народництва, або простіше, якщо казати, це місто простої людини в історії. І за його думкою, саме прості люди також творили історію. Тому я думаю, що тут постать, вона дійсно видатна і не тільки у всеукраїнському масштабі, а я думаю, що також і у загальноєвропейському масштабі, також це постать звичайно видатна. Ігор Євгенович, от цікаво, наскільки його думки на той час були прогресивними, наскільки вони відповідали часу, і як взагалі сприймалися, ну, ви так коротко сказали про те, що народ його любив, так, за його думки, а, власне, не лише народ його мав сприймати, так, і керівництво вище, як сприймало його думки. Дякую. Ну, я думаю, що в першу чергу Костомаров любив народ. Тут варто так поставити питання. Ну, звичайно, ці ідеї були Костомарова, вони були дуже революційними, так, для свого часу. Тому що, ну, наприклад, перше, ну, це, мабуть, таке, якщо біографію вивчати, Костомаров сам, він з родини, він сам був кріпаком, тому що там у нього там, ну, досить така цікава, дуже цікава і повчальне дитинство в якоїсь мірі пішло. І у Костомарова, мабуть, таке з дитинства пішло те, що він боровся проти кріпацтва. Потім друга стадія, другий напрямок взагалі ось думок Костомарова – це реформи, реформування. Ну, як ми знаємо, це реформи у Російській імперії, це вже Олександр II, трошки пізніше, а за півтора десятки років до реформ у Російській імперії, да, які проводили зверху, як ми знаємо, Костомаров висловлював такі думки. Ну, безпосередньо ці думки вони стали базою, да, для Кирило Мефодіївського товариства. Ну, це ну про це ми докладніше поговоримо трохи пізніше. Ну, якщо ми вже говоримо про цю людину, певною мірою ви сказали про дитинство, але хотілося б трохи докладніше. Хто він, звідки, де народився і, власне, яким було його дитинство?
Він народився, Микола Іванович народився у родині поміщика, але там був один дуже важливий нюанс. Його батько був відставний військовий. Коли він повернувся до себе, до свого власного маєтку, а маєток його знаходився у сучасній Воронезькій області, він одружився на кріпачці. Це мати Миколи Костомарова була. Але коли народився Костомаров, на цей час ще одруження не сталося. Тобто на цей час ще Костомаров був сином кріпачки, і тому він вважався кріпаком. Потім надалі ситуація розвивалася наступним чином. Батько не встиг його усиновити, і він де-юре, хоча де-факто, звичайно, ми там дали непогану освіту, його спочатку до московського пансіону влаштували. До речі, треба сказати, що ще в дитинстві в московському пансіоні Микола Костомаров отримав, ну таке, я думаю, що почесне прізвисько – це чудо дитини, тому що він просто на люту все схватував і дуже вже розумний був, талановитий. Але батько його не встиг всиновити, і після його смерті, після смерті батька, Костомаров залишився кріпаком. І вже потім, він вже потім отримає, там вже, ну, буде, коли маєток перейде до рідних батька і перейде на таких засадах, що мати погодиться на те, щоб достатньо там скромна сума була в якості компенсації за маєток. І до цієї суми компенсації якраз буде дарована вольне Миколі Костомарову. Ну, а якщо казати атмосфера і взагалі ось Костомарова, де він в дитинстві ріс, треба сказати, що батько Костомарова, це ж, мабуть, таке десь дуже повчальна історія, да, ось на тему добро і зло. Да? Я перепрошую, а чого не встиг? А що на той час це була така надзвичайно складна процедура, аби встановити свою дитину? Ну, ви знаєте, такі, історичні цікавинки. Як це кажеться, що нельзя вкладувати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Мабуть, так і так, бо десь він, ну, вже все ж таки, якщо казати, ви дійсно праві, ви маєте рацію, бо Костомарову було вже 11 років, коли його батько загинув. Причому він загинув достатньо, ну, там цікава історія була, його пограбували на дорозі, і причому в цьому пограбуванні ключову роль грав кучер, ну, тобто його слуга, да, його батьки. І причому ще цікавий момент, бо батька Костомарова, він вирізнявся, ну, такими радикальними, революційними поглядами. А для тодішньої консервативної православної Росії це, ну, взагалі було, і віруючої Росії, да, для сьогоднішнього часу це достатньо, скажімо так, ну, десь занадто революційно. Він захоплювався Вольтером і і був атеїстом. Причому був таким войовничим атеїстом. І ось коли це безпечно було в ті часи бути атеїстом? Ну, ви знаєте, там безпечно, як би так сказати, що ось коли кучера його, ну, там кілька де там є кілька, да, версій, там по одній версії земська поліція вона заарештувала кучера, по іншій версії через 4 роки під час церковного свята сам кучер, коли дзвін колокольний, да, лунав, він зняв шапку, почав креститися і сказав, що я не можу собі це носити, бо мене совість замучила, це я вбив якраз батька Костомарова, причому він мотивував, ну, що мотивував, це при двох версіях, чи поліція взяла, чи він сам, да? Але мотивація залишилась. Він казав, що постійно батька Костомарова казав, що навіщо ви вірите в Бога, Бога нема, загробного світу також нема, що нічого не буде, нічого не є. І він казав, що таким чином він якось нас налаштовував, що треба жити сьогодні і зараз, а далі нічого не буде. Тому якось, ну, тут не можна... Совість, да. А якраз Кучер казав, що найбільшим доказом того, що є Бог, це якраз те є, що його совість, і совість йому не давала жити, і він цей ад вже тут на землі на собі відчув. Тому я кажу, тут історія така, вона досить і психологічна, і трагічна, і повчальна десь. І я ще хочу сказати, що, мабуть, таки, ось погляди Миколи Івановича Костомарова, бо вони такі ж вони були, він достатньо релігійною людиною був, і також політичні погляди, громадсько-політичні, це конфедерація якраз християнських, слов'янських народів із подальшим поширенням християнства. І, мабуть, тобто, так якраз... погляди, ну, да, батька не так вже і вплинули на нього. Ну, якщо я думаю, ви кажете, що він віруючою людиною був.
Я думаю, що вони певним чином вплинули, звичайно, то. Але все ж таки Микола Іванович Костомаров, як розумна людина, він міг зерна від плів, да, от, вирізняти і виділяти, і вчитись на помилках. І я думаю, що все-таки все вплинуло. І життя його, і те, що він, ось як ви казали, да, що кріпаком був до 11 років, це також вплинуло, тому що в нього позиція була політична, ну це дуже-дуже така антикріпацька. І, мабуть, таке це теж з дитинства пішло. І тут формування людини, воно з дитинства. Певні образи на батько, напевне, через те, що він його залишив кріпаком. Чи може бути таке, якщо ми говоримо про психологічний такий? Ви знаєте, все може бути. Якщо все починається з дитинства, то, мабуть, таке все йде з дитинства. Але головне все ж таке, що треба ще казати, що ну, взагалі, що, за що він і завдячний був батькові, що батька якраз направив його ось в рамках освіти. Тому що, дивіться, ну, ось, да, ось інтелект, да, там дуже там розумна людина, але якщо б не дати поштовх, не дати, треба. Звичайно, пансіон, і тим більше батько, ну, він то як, ну, займався вихованням дитини, які, ну, як багато взагалі помічників того часу, там, да, там, скажімо так, не досить уважно. Але ось французькі праці, тому що батько захоплювався якраз французькими працями французьких літераторів, да, діячів 18 століття. Якраз батько йому в дитинстві вже саме читав ці французькі праці, тобто і, ну, Дідро, наприклад, да, це єстествознавство, да, ну, що робило взагалі, розвивало його дуже сильно, тому тут не можна казати, що все так однозначно. Ну і чим закінчилось його навчання в московській школі, або як воно правильно називається? Пансіон. Пансіоні в московському. Пансіоні. Закінчилося тим, що після смерті батька родина почала, вона, ну, взагалі певні фінансові труднощі настали. Його перевели спочатку до Чернігова, він навчався у Чернігові, потім він поступив до Харківського університету. І ось, до речі, у Харківському університеті він же всерйоз захопився історією. Причому він захоплення історії, воно почалося з етнографії. Скоріше, ну так можна сказати, да, там лекції були, там професор Лунін читав, десь він захопився, але ось в цей період він не тільки як історик, ну він взагалі він цікавився дуже 17 століттям, Богдан Хмельницький, він вже почав тоді розробки, але найбільше йому подобалось це йти у народ. Взагалі народництво не пішло від того, що ось народники, да, вони йшли народ, сприймали народ, а Костомаров, він проводив етнографічний експедиції, коли у корчми, наприклад, збирав народні легенди, збирав народні розкази. Ну, тобто це все, чим... Етнографією він займався на території України? На території України, так, першочергово на території України. І що цікавого дізнався? Ну, про взагалі, Україну? Ви знаєте, що цікаво дізнався, ну, мабуть, такі його погляди, ось, якщо в першій третині, ну, знову ж таки, превалюючими поглядами історіографії, було те, що існує один великоросійський народ. А потім Костомаров, ну, по-перше, треба сказати, що українську мову, якраз ось, що цікаво, що він якраз от тодішню ось українську мову він якраз саме вивчив у 20 з копійками, да, ось коли вже почав ось етнографічно, да, роз'їжджати по селам. Але треба сказати, що, мабуть, таке найбільш цікаво, що він для себе знайшов мотивацію того, що ось не існує одна великоросійська народність, якщо можна сказати, народ, точніше, а існує певна народність. І ось ця певна народність, да, що має свою різницю, оце якраз ось, ну, тобто, да, сьогоднішня Україна у творах Костомарова, звичайно, що це називалася Южна народність, да, Южна російська народність, але це, що є своя народність ідентична даній території, це якраз, мабуть, таке головне, що Костомаров взяв з цих подорожей. Ну, настільки розумна людина, розвинута, не могла не займатися громадською діяльністю. Так, і ви говорили про те, що він засновник Кирило Міходівського товариства. Давайте про це поговоримо. Добре. Костомаров Михайло Іванович працював у Київському університеті, і під час роботи у Київському університеті він певним чином консолідував навколо себе однодумців.
Ну, само по собі Кирило-Мефодіївське товариство діяло протягом 1846 на початку 1847 року. Ну, до нього невеличка взагалі кількість людей входила, але прізвища було знакові. Це Пантелеймон Куліш, Тарас Григорович Шевченко. Також, я думаю, що там Гулак, це теж знайоме прізвище. Білозерський – це не менш знайоме, да, прізвище для сьогоднішнього дня. Але ідеї були дуже не тільки революційні для свого часу, я навіть більше можу сказати. Да? Ну, ось ми про перше казали, да, що він був прихильником повної відміни кріпацтва. І ось якраз він не тільки Кирило-Мефодіївське товариство головним чином базувалося на ідеї відміни кріпацтва, скасування кріпацтва, але і скасування станової системи. Тобто, да, коли є там дворянство, да, там є селяни, і коли з одного стану до іншого дуже важко перейти. Тобто, ось ці феодальні пережитки і також треба було скасовувати. У геополітичному плані також ідеї Костомарова були дуже цікаві в тому плані, що ну, воно десь, якщо я навіть не побоюсь таких громких слів, вони, ну, десь Європейський Союз, десь, мабуть, таки на тих принципах і базується сьогодні. Тому що він на чому наголошував? Щоб з слов'янських народів, да, скласти конфедерацію. Ну, тобто це слов'яни Чехії, Моравії, України, Білорусі. Ну, взагалі там планувалося приблизно десь 14 слов'янських держав. Всі вони повинні були скласти одну федерацію. Ну, принципи були дуже схожими з тими, які є у сьогодні, на сьогоднішній час у Європейському Союзі. Тобто у цій конфедерації повинна була бути одна грошова система, повинен був бути один еквівалент мір та ваги. Потім повинна була бути одна спільна позиція з військових та міжнародних питань. Але при цьому кожна країна, вона мала право на власну систему освіти, систему культури, на власний розвиток, на власний внутрішній розвиток. Але базові закони, які були б, да, ось це були б загальні для цієї Слов'янської конфедерації. Ну, тобто я ще раз хочу сказати, що якщо ці погляди переводити як актуальними для сьогоднішнього дня, проводити паралелі, да, то ну, багато в чому взагалі Європейський Союз будований на поглядах, які висував Костомаров. Ну, добре, а яким чином він боровся за своє прагнення? Як це відбувалося у ті часи? І наскільки, я знов таки, наскільки це було безпечно для тих, хто хотів впровадити все це? Ну, Кирило-Мефодіївське товариство було дві течії. Це радикальна разом на чолі з Тарасом Григорьовичем Шевченка, який був прихильником революційного перевороту і перевлаштування якраз на цих засадах, чи як же вийде, да, шляхом революції і насильницького повалення влади. В свою чергу Костомаров, він був прихильником еволюційного шляху, тобто шляхом реформ, шляхом роз'яснювальної роботи, шляхом консолідації еліти для виконання цієї мети. Ну, а взагалі, ну, наскільки це було небезпечно, ну, після того, як в березні 47-го року 1800 Кирило-Мефодіївське товариство було розігнано, Костомарова на рік заарештували, він рік, ну, не заарештували, і Костомаров рік він провів у Петропавлівській фортеці у Петербурзі, потім його на певний проміжок часу йому було заборонено проводити викладацьку діяльність, освітянську діяльність, і він працював у місті Саратов у статистичному відділі. Ну, потім через певний проміжок часу він був амністований і продовжував свою науково-викладацьку роботу у Петербурзькому університеті, де він не тільки продовжив науково-викладацьку роботу, а і громадську роботу, де він безпосередньо редагував і безпосередньо був залучений до випуску журналу «Основи». Ну, це у Петербурзі, він видавався і на українській, і на російській мові, але це був журнал, який, да, взагалі, в першу чергу був направлений для України, журнал «Основи». І так він... А чи були у той час аналогічні громадські організації на території України, Західної України? Ну, як ви знаєте, то треба сказати, що в 19 столітті території сучасної України, вони поділені були між двома країнами, це
Російська імперія, да, це ну, більша територія, да, і Австрійська імперія з другої половини 19 століття – це Австро-Угорська імперія. Ну, на території Австрійської імперії в той час, перша третина 19 століття, точніше 30-ті роки 19 століття, існувала така організація, як Руська Трійця. Ну, це і керівниками, очільниками були Шашкевич, Вагелевич, Головацький, і також в чому вони були дуже подібні до Костомарова. Це народність, тому що взагалі якраз Руська Трійця, вона також висувала от ідеї народництва, ідеї цього ходіння в народ, і крім того, ось, ну, звичайно, теж відміну кріпацтва, але там були, ну, звичайно, були певні відмінності на території Австрійської імперії, на території Російської імперії, знову ж таки, і в системі кріпацтва. І головними ще чинниками це було знайти своє місце у етнополітичній картині світу. Ось, наприклад, Руська Трійця, да, ось як окрема народність українців, да, Костомаров знову ж таки виокремлював, так і у Руській Трійці це русини, тобто, да, ну, українці, да, там, русини, які мешкали на території сьогоднішньої Західної України, тоді це територія Австрійської імперії, це, знову ж таки, це показати відмінність, по-перше, від поляків, по-друге, це довести на право, ну, називатися, мабуть, таки народом, да, і, крім того, там ще ідея була, це ідея панславінізму. Ну, панславінізм, да, це ось та конфедерація, що ми казали з вами, то скільки там, 3 хвилини чи 4 хвилини назад, да, і ось якраз ідея також панславінізму, вона була також, ну, Руські Трійці також вони висловлювали цю ідею, тобто ця ідея, це об'єднання слов'янських народів у одній конфедеративній спілці. Ну, знову ж таки, там, ну, звичайно, що нюанси там це були у кожного різні, але все ж таки, це ж таки ідея, да, ось об'єднання цього слов'янського народу. Скажіть, будь ласка, в ті часи от подібні організації, вони якимось чином пересікалися у своїй діяльності, або вони абсолютно відокремлено одне від одного були? Ну, Руська Трійця, вона не пересикалася, тому що, взагалі, хронологічно трошки, що це 33-37 рік, 1800, якщо я не помиляюсь, а 46-47 рік – це Києво-Кирило-Мефодіївське товариство. Вони, так, але здебільшого далі, 19 століття, коли друга половина 19 століття піде, там вже буде, взагалі, і зв'язок з Натіпрянською Україною, коли буде формуватися партійно-політична система, коли будуть формуватися перші політичні партії наприкінці 19 століття, то там вже буде зв'язок. А ось у середині 19 століття, на початку, ну, він був лише у тому сенсі, що праці якісь, ось праці наукові, публіцистичні, да, запозичувалося, йшло воно ось таким чином. Тобто ми можемо сказати, що погляди Костомарова певним чином вплинули на розвиток громадсько-політичної думки. Звичайно, звичайно. І давайте поговоримо про останні роки його життя, як закінчилося життя цієї людини. Ну, треба сказати, що останні роки життя Костомарова пройшли у Петербурзі. Якраз він і похований, здається, Личаківське кладовище у Петербурзі. Останні роки життя пішли таким чином, що він покинув викладацьку роботу і вже потім займався вже виключно історичною працею. Він якраз закінчив свою головну працю, це історія государства російського в житєописанні його очільників, руководителів. Да? Там достатньо длінне названня було. От. Потім він закінчив якраз трьотомник Богдана Хмельницького, який був присвячений, да, видатному нашому гетьману. І останні роки життя він же проводив, займаючись, ну, майже виключно, да, він там, звичайно, там він і вів переписку, да, там, звичайно, спілкувався з істориками, да, вів полеміку з визначними істориками того періоду. Але в нього останні роки закінчилося це, ну, можна сказати, що сугубо в науковій роботі, тому що основи вже перестали видаватися цей журнал, і він закінчив якраз як науковець і в науковій роботі, в науковій праці, і якраз він похоронений. Ну, і у нас залишилось буквально кілька хвилин. Давайте поговоримо ще в такому аспекті – увіковічнення пам'яті і ставлення сучасної молоді до роботи Миколи Костомарова. Ну, увіковічення пам'яті.
Тут треба як сказати, що якщо зараз ми тут сидимо з вами у студії обласного громадського телебачення, да, спілкуємося на тему Костомарова, то це вже, мабуть, таке вже, це вже каже, що сучасна українська держава не забуває Костомарова. Крім того, 10 травня у Миколаївській обласній бібліотеці імені Гмирьова якраз відбулися читання, присвячені безпосередньо персоні Костомарова. Також в Україні, я можу помилитись із якимись містами, але у Дніпрі, Харкові, Прилуках Чернігівської області, Дубни Рівненської області, названі вулиці якраз ім'ям Костомарова. У університеті імені Каразіна Харківському, да, де взагалі пов'язан з його життєвим шляхом, да, дуже сильно, знаходиться імена аудиторія імені Костомарова. Також проводиться міжнародні, проводяться всеукраїнські міжнародні наукові конференції, якраз присвячені Костомарову. Треба сказати, що також сьогоднішні студенти, ну, звичайно, це смішно. Цікавляться постаті? Звичайно, цікавляться. Крім того, я хочу сказати, що нова історія України, да, вона передбачає якраз аналіз подій 19-го сторіччя, якраз дуже багато взагалі відводиться. Це як діяльності Кирило Мефодіївського товариства, так і народницькому руху, так і персоні Костомарова. Тому, звичайно, і постать Костомарова, і взагалі пам'ять про Костомарова, і ідеї Костомарова, вони є цікавими, вони є нагальними, вони взагалі є, ну, достатньо такими, що і сьогодні знаходять своє відображення, знаходять цікавості, є цікавості. Я впевнений, що вони і в майбутньому будуть залишатися також на належним чином висвяченими. Як у світі, так і в науці, так і в громадському житті. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую за цікаву розмову, дякую за те, що завітали до студії. І на все добре вам. Все, дуже дякую, до побачення.